Індивідуальний протихімічний пакет. Призначений для проведення часткової санітарної обробки відкритих ділянок тіла, уражених краплинно-рідинними отруйними речовинами. Пакет містить універсальний дегазатор у скляному флаконі місткістю 200 мл та 4 ватно-марливих тампони. Він забезпечує обробку 1500-2000 см2 поверхні тіла. Пантоцид в таблетках є хлорвмісним препаратом для знезараження води. Однієї таблетки, як правило, достатньо для знезараження води в індивідуальній флязі – приблизно 800 мл. Вода стає придатною для пиття не раніше, ніж через 30-40 хвилин після розчинення таблетки.